Уже цими вихідними чернівчани відзначатимуть День міста, але обіцяного Олексієм Каспруком завершення ремонту вулиці Богдана Хмельницького годі чекати. Декілька сотень метрів дороги досі не встелені бруківкою. Мер точної дати закінчення роботи на багатостраждальній вулиці не називає. Обіцяв до Дня міста, як мене запевняли підрядники наші, але переконаний, що не треба свої обіцянки виконувати будь-якою ціною. Вулиця майже готова. В цьому році вона буде відкрита. За словами Олексія Каспрука, є проблеми з постачанням матеріалів. Зокрема, неможливо знайти вільні вагони для перевезення гранітного відсіву. Нагадаємо, що згідно з умовами тендеру, міськшеп повинен був закінчити ремонт на Хмельницького ще у квітні цього року. З того часу термін завершення робіт переносили декілька разів. Зокрема, мер обіцяв зробити вулицю до Дня міста.